Перед початком забігу розминається тернополянка Інеса Мендрунь. Жінка каже, бігає два рази на тиждень. Розповіла, чому бере участь у благодійному забігу. Хочеться підтримати Максимка, перш за все, це була така перша мета. А по-друге, я люблю всякі такі забіги, бо я, в принципі, люблю бігати, займаюся трішки бігом, але останнім часом, я останні тижні не бігала, бо я трошки прихворіла. Не знаю, зараз буде трошки важко бігти, бо ніс закладений, це тяжко буде. Але заради такої хорошої справи, я думаю, вже якось кілометр 600 я пробіжу. Тобто це для мене було принципово. Учасники забігу пробігли понад 1,5 кілометра. Одним із перших фінішував Альберт Кузьменко. Ми регулярно тренуємося кожного дня, приймаємо забіги по цілій Україні. Ну, взагалі живемо, можна сказати, бігом. Ми спеціалізуємося більше на довгих дистанціях. І 2 кілометри – це для нас як, ну, не дуже велика дистанція. Організатор благодійного забігу Олег Вітвіцький каже, зареєструвалися понад 50 учасників. Є два забіги – зранку на 10-ту і ввечері на 10-ту годину, тому зараз бігла десь більше половини. Я так не перевіряв по реєстрації, але десь близько 30, по-моєму, учасників взяло участь в ранковому забізі. Я кожному вдячний, адже кожен з них віддав частинку свого часу, частинку своїх коштів і частинку свого серця. Це найважливіше. Ми бігли сьогодні за Максимка. Олег Вітвіцький каже, скільки грошей зібрали під час забігу, підрахують завтра. Мама Максима Юлія Антонишин розповіла, кошти на ліки для сина збирають з 16 січня цього року. За цей час організували більше півсотні благодійних акцій. Каже, наразі зібрали понад 261 тисячу доларів. Часу залишилось дуже мало, бо всього 4 місяці. Погіршення в нас немає. Тобто ми зупинили прогресування хвороби, робимо все можливе для того, щоб вона не прогресувала. Якби він трошки міцніший став, відповідно від постановки діагнозу, трошки сильніший, але... Звичайно, що потрібно лікування інтенсивніше, таке, як воно те, що ми збираємо, тому що без нього то хвороба все ж таки все рівно, повільно, але буде прогресувати. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.